Попри контрактну армію, до війська і надалі призиватимуть строковиків. Про це повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко. За його словами, мішаний тип комплектування українського війська збережуть. За останні два роки контракт із Збройними силами України уклали 85 тисяч військовослужбовців. Також він додав, що в Україні слід здійснювати підготовку резервістів. Вони за необхідності поповнюватимуть підрозділи, доукомплектовуватимуть ті військові частини, які будуть вести бойові дії.